Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. В Монголії сьогодні поховали міжнародне право. Країна, яка є членом Міжнародного кримінального суду, відмовилася заарештувати Пуйла за ордером, хоч і двійником. В той же час була спроба монгольських прокурорів обхід глави країни зробити це у тіми Путіна. І охорону вчасно попередили і по закритих лініях він грозив зірвати візит. Прокурорів відсторонили, але арешт Путіна прямо в аеропорту. Це було би сильно. Чоловік, назначений президентом Росії, похожий на Владимира Путіна перед візитом в Монголію, пасі тіло тиву. Пише російський телеграм-канал генерал СВР, який веде російсько-опозиційний генерал далі мовою оригіналу. Візит особо нічим не примічательний, разве что отсутствием самого значення внутрішньо-зовнішнього Сергія Шойгу бросається в глаза, то это объяснимо в контексті происходящего. Шойгу находиться в глибокой опалі. Візит у тиву для дублера был выбран именно для того, чтобы подчеркнуть эту опалу. И действительно, Шойгу с президентом в тиве на фоне массовых чисток его команды в Министерстве обороны выглядели бы странно и глупо. Как плевок в сторону Кажугетовича выглядело и вчерашнее очередное задержание очередного генерала. В планах у российского руководства было отправить Путина посетить Курскую и Белгородскую область, но передумали. Не столько пожалев двойника, сколько остерегаясь негативной реакции жителей фронтовых областей по отношению к президенту, это указали. Дублера мог нести всякую ерунду и балаурить, не боясь быть неправильно понятым. Так, шутка Путіна, висказана во время мероприятия в Кизилі, дословно, а почему нас не угощать кизиловским вареньем, вызвала лишь кривые улыбки окружающих. Визит в Монголию обещают быть таким же бесполезным, как и у Тыву, раз уже не задержали по прилету. Но случиться может и всякое. Информнапалм перед визитом диктатора писал наступне. Монголия, яка має зобов'язання виконувати ордери Міжнародного кримінального суду на арешт воєнних злочинців, якщо Монголія продемонструє принципову позицію і там заарештують Путіна за ордером МКС та видадуть його міжнародному трибуналу, то ця країна автоматично впише себе у сучасну світову історію у дуже позитивному ключі. У Росії ніхто не рипнеться, щоб захищати Путіна, бо там навіть закінчені імперці розуміють, що Путін просто знищує росіян. Але бояться виступити проти нього. Марш на Москву вагнерівців це добре показав. Подивимося, чи вистачить рішучості у нащадків Чингісхана підняти міжнародний авторитет Монголії до надзвичайних висот, арештувавши Путіна або хоча б його двійника. Бо якщо тема двійників зіграє, то й в самій Росії зрозуміє, що цар не настоящий. Боротьба за владу значно загостриться, що прискорить процеси на піврозпаду Російської Федерації, тож Монголія не програла цей історичний шанс. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.